Без дитячої інфекційної лікарні залишилася Миколаївська область. Будівля закладу почала так швидко руйнуватися, що довелося її закрити, а людей звідти евакуювати. Куди, з'ясувала Марина Михайловська. От 7.03 появилася вот эта трещина, собственно, с этой трещины и начались основные трещины по всей больнице. 11.03 мы наклеили первый маркер, который тоже треснул. Буквально за кілька тижнів Миколаївська обласна дитяча інфекційна лікарня стала непридатною для експлуатації. Величезні тріщини ззовні та всередині приміщення вражають. Утворюються вони щодня у різних частинах будівлі. Тріщать не лише опірні стіни, а й фундамент. На початку березня провели технічну експертизу і зрозуміли, зупинити процес уже неможливо. В 2017-2018 году выполнялись работы капитального характера. Никаких нарушений в эксплуатации здания не было обнаружено. Более того, подняли заключение 2017 года. Была вторая категория – удовлетворительное состояние несущих конструкций. Наразі будівлю визнали такою, що не підлягає експлуатації. Скільки ще вона простоїть, гарантії ніхто не дає. Розвалитися може раптово. Допускають, що споруда руйнується через ґрунтові води. Здание стоит на сваях. Второй тип просадочности грунтов. Но чтобы сделать окончательную оценку, почему все-таки прошли разрушения такого характера, необходимо сделать проект реконструкции и в первую очередь повторно инженерно-геологические работы для того, чтобы понять, на какой глубине находятся сваи, на какой глубине находятся грунтовые воды. Напередодні протягом майже двох годин дитячу інфекційну лікарню евакуювали. 30 пацієнтів, залежно від діагнозу, терміново розвезли по різних медичних закладах. Слідом переведуть і персонал. На сьогоднішній день все сотрудники будут трудоустроены. Часть сотрудников уже на работе. Часть сотрудников уже работает в взрослой инфекционной больнице, обеспечивают лечебно-диагностический процесс для детей, которые там переведены. Часть сотрудников областной детской больницы. Для детей терміново підготували резервні місця і готові приймати хворих. У нас була підготовлена госпітальна база, ліжка, харчування. Та 100% було забезпечено лікувальний процес цих діточок. Наразі вони продовжують лікування в нашій лікарні. Крім того, у нас ще є додаткові бокси, які готові для прийняття хворих з інфекційною патологією. Наразі зруйновану будівлю опечатали. Найближчим часом з неї вивезуть меблі та апаратуру. Що робитимуть зі спорудою далі, поки що невідомо. Тим часом керівництво області вже розглядає ймовірність зведення нової дитячої інфекційної лікарні на території дорослої. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв.